хоєчка. Вона дрібненька, вона дрібнолисткова. Називається вона Парвіфлора. Приїхала вона мені 25 вересня, це буквально вчора. В мене є дуже хороша знайома, вона живе в корку, і ми з нею давно знаємося. Мені... Я мала їхати до неї по ці рослинки, але вона сказала, що. Давай я тобі вишлю, бо поки ти приїдеш, а так вони в тебе вже вкоріняться, зараз, поки ще вересень, то ще на вулиці тепло, їх навіть можна на вулицю виносити. І вона мені вислала ці рослинки. Парвіфлора ось така дрібнолисткова, Вона буде мати дуже такі довгенькі-довгенькі гілочки, і на них ось такі гарні листячко з плешиком. Бачите, такі цікавенькі, вони навіть, так вона на чомусь іншому фокусується. Ось ось так. Ось такі гарні сплеші на тому листячку. Дрібненька, молоденькі зверху оці молодесенькі листочки, бачите на її. Тепер буде зростати в мене в моїй колекції. Так, слідуюча хоєчка, я вам вже її, певно, показувала і не один раз. Це в мене така красота. Це лаконоза Crimson Queen. Придбана вона була 5-го 14 травня. До речі, на свій день народження, якщо пам'ятаєте, я була отримала посилочку від Інни Громик з Києва, і там було, напевно, їх 11 різних різних хой, і в тому числі була оця дівч дівчинка. І це були мої такі подарунки на день народження. Тобто я зробила собі подарунок у вигляді хой. І ось вона приїхала 14 травня і хочу вам показати, що. Як вона гарненько розвивається. Мало того, вона наростила оцю таку величеньку гілочку, бачите, ось, і вже в неї є молоденький хвостичок, Ось тут молоденький зростик. І вона наростила ось цю гілячку з цими такими молоденькими гарними листочками. Тільки як я побачила, коли в неї одразу були ось такі, тільки, бачите, варієгатність по краю листочка, то коли вона почала нарощувати ось цю гілочку, в неї отой от листок. Вийшов практично білим, бачите? Ось. Чесно кажучи, я трошки була спанікувала, я думала, придеться обрізати листок, але коли вийшли оці листочки, і вони теж мають дуже багато такого біленького, бачите, білий не тільки кант, а в неї ще і білі ось такі розводи на листі. Е, я написала своїй знайомій, в неї дуже багато хой. Я коли їй подзвонила, вона мені відповіла, що в тебе вона стоїть на Сильному світлі, тобто, де є багато світла. І справді, оця хоя в мене стоїть прямо ось отут. Зараз я вам покажу. Вона стоїть ось так до світла. Бачите, ось. І це буквально світло звідси постійно на неї падає. І вона дала нам от, таку варіагатність. Ось. Зараз я ось так приберу. Ось так вона у мене тут стоїть, так вона тут росте. Тут їй подобається. І я не хочу міняти її місце. Нехай будуть, ну, буде більше, більше білого. Тому що квін повинна бути, ну, ця крім квін, повинна мати ось таке листячко, білий кант. Ну, ось таке теж допускається. Ну, але це рахують ніби брак. Ну, але нехай вже так і буде. Слідуюча хоєчка. Це от красота. В неї теж це росте вже молоденька гілочка. Варігатна Цандіай. Бачите, DS. Ось така ще є в мене красунька. Бачите, мені дуже подобається знов-таки. оця така варігатність на листях, яка не є такою, наче рівномірною, і вона на кожному листочку проявляється по-іншому. Дивіться. Бачите, там більше такого зелененького. Тут вона посередині прожилочку дала таку, тут тільки прожилочки собі такі світленькі. І знов-таки залежно, де, де стоїть, в якому місці знаходиться у вас рослинка. Так вона буде давати варієгатність. Так, слідуюча Слідуюча хоєчка це в мене ось така красуня. Я, чесно кажучи, коли її отримала, ще вернуся до цієї попередньої рослинки, вона таки має листя, знаєте, наче. Як у Каланхої, тільки воно має таку трошечки жорстку поверхню. От точно такого, такого типу як каланхої, така м'ясиста, така вона дуже-дуже пружна, оця така пластинка листова. І така наче трошечки вона не є лакована, вона не є глянцева, вона така, наче, як замша, знаєте, така, наче вона опушення не бачу. Я, щоб тут були такі ворсинки або щось, ні, але вона така, наче. Трошечки, як мені здається, на той самий міленький такий папір, що ми використовуємо для шліфування. Так, дивимося на цю дівчинку. Ця мені дівчинка приїхала теж від Інни Громик з Києва. Приїхала вона мені, дивіться, 16 січня. 24, 6, верніше, 6, січня 2024 року. Це в нас є Хоя каймуки. Хоя каймуки. Вона мені подобається формою листя. Дивіться, які в неї листочки, наче лаковані, але дивіться, які вони видовжені. І такі мають гострі-гострі кінчички. Ну, відповідно, я його посадила ось сюди. І вона виглядає, наче крила у лебедя. Добре, це не, не про це. Тут я побачила в неї ось отам, отам, з'явилася точка росту. Малесенька така вона. Ось, бачите, маленька-маленька, ось, видно, її гарно на фоні білого пінопласту. Ось тут з'явився малесенький ростик. І будемо сподіватися, що дуже скоро ми побачимо з нього якісь листочки, тому що ця хоєчка. Вже в мене буде десь ну, 10 місяців зараз, 9 місяців. В січні вона приїхала, і зараз у нас буде жовтень, листопад-грудень, ну, 10 місяців фактично, але вона дуже-дуже довго сидить, немає на ній жодного листочка, і тільки зараз, оце недавно, я побачила, що на ній з'явилися оце якийсь такий молодесенький, наче зростик. Ось, так що є в мене і така красота. Так. Ну, Добре, подивимося цю. Це теж прийшла мені зрізом. Це Ротунді Флора. Бачите, теж 25-9-го. Це буквально вчора я отримала від своєї цієї знайомої. І ось я вчора їх отримала. Ну, вони за добу дійшли. Це, якщо ви знаєте, це отакі квадратні листячка вона має. Це дуже-дуже малесенький зріз, але. Я його посадила зразу в мох, так як вона мені сказала. Каже, в неї дуже там хороші корінці. Дійсно, там дуже така прямо щіточкою щиточкою корінчики. Вона каже, посади в мох, вона дуже швидко почне нарощувати корінці і дасть тобі потім молоді пагони. Так, ось Rotundді Ще одна з маленьких, верніше, маленька, невелика, але маленька. Вона чомусь мені нагадує Побікалікс, але це не Побікалукс це в нас Scorte Має вона. Один листочок, один єдиний, з одним листочком вона прийшла. Ось такий листочок має сплеш. Вірніше був тут ще один листочок, але той листочок вона скинула, так як був стрес. Ось отут в неї був ще один листочок, але вона його просто пожовтів. Він раптово за 2-3 дні і відпав. Приходили вони мені теж від Інни Громик, 27 липня. Бачите, оця посилочка була, я купила. Вона дуже гарна, вона мені чомусь, як Інна сказала, нагадує зіркове небо. Дійсно, але поки що, ось такий довгенький листочок, тримається, не відпав, і там є корінчики. Мабуть, я покажу вам зараз, якщо я його найду. Ось ну, Тут знизу трошки видно, бачите, ось корінець. Тобто, вона буде розвиватися. Просто потрібно час, щоб вона проявилася. Далі. Ось така мені ще прийшла від моєї подруги з корку, але в мене немає до неї назви. Я не знаю, ті назви я знайшла, а це я мушу в неї запитатися, чим мені ця хоя сподобалася. Дійсно, це прийшов такий якби, нежданий подаруночок для мене. так, вона мені, Я в неї просила дві чи три, ну, цей лінаріс, це само собою. І я дуже хотіла лінаріс. І ще вам покажу одну, яка мені дуже подобається, я теж дуже її хотіла. Фактично, за ними я повинна була й поїхати. Вона мені показувала на фотографіях, я дуже хотіла. Але оцей листок, оце листя, яке є на цій хої, мене просто привабило. Вона має такий, наче, по собі, отакий от темно-зелений кант по краю. Зараз я вам покажу. Дивіться, і от листочок, наче, от він тут знизу, такий, наче... Наче він бархатистий, такий оксамитовий, і він закру... трошечки має закручені листочки, ось так досередини. Але це з... з іншого сторони, з зворотньої. Зверху вона така світленька, зелена, і має отакий темно-зелений кант. Зараз тут дуже вам не дуже видно, я ось так вам покажу. Мабуть, вам буде так краще видно. І вона квітне. І що саме цікаве, квітоноси в неї, ось отак. Бачите, дивіться, вона квітла в неї. І ось тільки квітоносики, вона сказала, не обрізай. Вона, коли випустить з тої самої пазухи новий квітонос, вона оцей попередній відсушить. А ще, що саме цікаве, ось отут, де я прищепнула на мох, тут я не прищепала, просто його притягнула, щоб вона трималася. бачите, А тут я прищепнула на мох. Мох потрібно зволожувати, ну, так як я оприскую рослинки, то воно буде зволожуватися. само собою. Ось тут теж, бачите, я прищепнула мохом. В неї там корінці. І якщо вона випустить багато корінців, їх можна потім буде ось так обрізати. І оці пагони нові туди поставити і зробиться зразу такий букетик оцих таких листочків гарненьких з такими. Бачите, подивіться, як воно цікаво. Закручується листочок, наче не видно. Ось так краще видно. Бачите? Ось оцей листочок, бачите, він наче закручений досередини. І оця така пара листочків, бачите, вони попарно ростуть, по два листочка з кожного вузлика. Бачите, і ось на ньому корінчики є. Бачите, і ось вони отак закручуються. Цікава така хоя, досить цікава. І оці такі довгі пагони, на яких від квіточки в них ростуть. Дивіться, тут і тут. Ось таких два пагона мені подруга зрізала. Слідуюча, слідуюча, це в мене була від Інни Громик. Це Акута. Ось Акута Варігатна, Інна 10 грудня 23. го Вона прийшла. Вона мала це новий листочок, в мене наросло. Ось цей листок, цей листочок, ось цей. А цих два були. Так, два були. Ось цей був задній і цей був. Але коли я отримала її, був зачаток на оцей листок. Ну ось така ось ще одна, бачите, маленька, акуратна, але вже пішла рости, вже гарно розвивається, і буде з часом велика гарна хоя. Слідуюча дівчинка, слідуюча красота. Подивіться, яка вона просто ось. теж мені сказали, що це біле листя, ти не дуже тішся, тому що воно таке не повинне бути. Але воно таке є. Я його обрізати не хочу. Чесно кажучи, можливо, я зіпсую сам сорт орхідеї, це є сорт Хої, але це карноза альбомаргіната називається вона. Бачите, Хоя, Карноза альбомаргіната. Карнос є дуже багато, ви це знаєте, дуже-дуже багато видів. Вона прийшла з оцими двома листочками тільки. І потім вона почала нарощувати ось звідти, бачите, дивіться, дала точку зросту Ось, і почала нарощувати ось оцю гілочку, і як я вже бачу зараз, вона нарощує он знизу знову молодий листочок. Тобто оця гілячка, бачите, виросла, і вона ось така ось теж з рожевим відтінком, бачите? ось. І так вона зробиться, оті ті листя будуть повністю білі. На них немає нічого зеленого. Бачите? Підкажіть мені, хто знає, чи це дійсно потрібно обрізати оцей, оцю гілку, що вона може нанести шкоду рослині, чи вона може так і зростати. Тому що вона в мене теж стоїть на світлі. Вона в мене стоїть дуже-дуже, отак, От ось я вам покажу на поличці. Ось вона отак. От. Зараз швиденько покажу вам. Ось отак вона стоїть. Бачите, на вікні до самого вікна. От вона повернута якраз тою гілочкою, і звідси з цього вікна дуже багато світла. Тобто, бачите, там плівка вона не дає, вона не опалює листочки, але дуже-дуже багато світла вона отримує. Можливо, якщо я її переставлю, мабуть, я так і зроблю. Вони дуже подібні. Оця з цією, я її переставлю на цю сторону. Як ви думаєте, чи це щось поміняє? Чи вона змінить колір листя, чи не додасться до нього зеленого? Чи, можливо, це було зразу помилка, що я поставила її близько коло вікна? Буду дуже вдячна, якщо я отримаю такі хороші поради. Я люблю поради, люблю слухати поради і слідую тим порадам, які дійсно є дійовими. І так ще одна хоя. Це в нас хоя, зараз я вам скажу, у мене є вже всі назви. Це хоя Акута Сплаш. 16 березня 2024 року приїхала вона теж мені від Інни з Києва. І тут в мене експеримент. У мене відлетів листочок від лакунози сплеш. І мені хтось написав, був, що можна. Я десь читала таку інформацію, що можна. Лакуно, хоя лакуноза сілвер, можна виростити з листочка, тобто вона дасть е, зрост. Але я от його поклала, і ви знаєте, чесно кажучи, він на гілочці, тобто, що листок підпав вам разом з цим е, хвостиком, на якому кріпиться сам листочок, то можна його в землю покласти і воно звідти щось наросте. Ну, Але вона, скільки вже часу, напевно, я знаю, може за два або за три місяці цей листочок сидить, він не жовкне, він не псується, він не зогнив. Він просто сидить, ну подивимося, що з нього виросте. Але поговоримо про цю дівчинку. Дивіться, яка вона гарненька, Яка в неї гарна форма листочка, такий буквально, от, наче серцевидний, і разом з тим мені нагадує форму листочка з липи, ну, чимось, можливо, я помиляюся. І це у нас є хоя-акута з як я вже сказала. Ось, придбала я її теж у Інне Громик 16 березня. Цього року, і ось за півроку ми маємо, дивіться, який гарний приріст. Мені прийшов цей листочок, оця гілочка. І на цій гілочці був ось цей листочок. Ось він знизу, ось оцей листочок, він був трошки пошкоджений. Але вона випустила незадовго випустила ось цю гілячку, і на ньому вже є два гарних листка. І ось отакий отакий, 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 отакий пагін вона тягне догори. І знову-таки мені потрібно, мабуть, його прикріпити. Щоб він почав давати листочки. Тут, наче, пробивається щось, наче корінчик, наче не корінчик, наче не поймеш що. Але, ну, щось тут, наче листочок хоче бути. Ось, але на кінчику теж, бачите, і потрібно, в них крок не є такий, щоб був широкий, я б сказала, якби от тут була пара листя, потім тут навіть досить непогано би було. Ось така кута сплеш. Ще. Ще одна хоєчка, яка мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. І вона в мене така молодчинка. Вона прийшла мені з оцими. Оцей листочок і цей листочок. І від нього був такий маленький-малесенький відросточок. Ось отут ось оцей, бачите, такий був маленький, буквально коротесечкий. І в нас це є хоя Кагаенсіс. В неї листячко. Наче зроблене з шовку, воно таке ніжне, як на дотик, так і на вигляд. І навіть воно, дивіться, воно переливається, дивіться, як гарно грає сама пластинка, таким наче перламутром. Оце в неї такі всі листочки, і вже оцю гілочку, ось оцю гілку, дивіться. Ось оця гілочка, ось вона росла сюди, і ось вона вже в мене ось отут. І ви знаєте, немає ніякої опори, але вона. Ні, я вже, в мене вже паніка. Бачите, щось, наче біле, але воно просто блискуче, воно не біле. Ем, в мене наросло від неї. дивіться, вже тут є, значить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків наросло на оцій гілочці. І ось така гілячка відросла. Ну, і відповідно від тієї. Гілочки, яка була з нею, яка прийшла, наросло вже теж, дивіться, наросло мені тут три гілочка і на ній два три листочка, і ось вже є початок малесенького. Бачите, дивіться, ще от є продовження росту, точка зросту. Ось оцей листочок, ось оцей, і ось оцей маленький. Вони наросли всі вже в мене. І оці так, така гарненька галузка. Дуже гарна ця хоя. Якщо пам'ятаєте, я була її примістила на того слоника. Ось, отам, отам, отам. Вона в мене там зростала на початку, потім я її звідти забрала, тому що мені видалося, що я забуваю її поливати. Верніше, я забувала її поливати, вона просихала теж просто наскрізь. Але коли я починала поливати, вона випускала. Або ріст, оцей от з тих всіх, або випускала ще якийсь новий листочок. Знову робимо висновки. Хоя любить просушки. Так, ще далі покажу вам, ну от є така в мене ще одна кері-ай. але це просто зелененька вона, вона без нічого. Я цей, цю рослинку купила, не купила, вірніше, так, купила за 4 євро в садовому центрі, тільки тому, що мені шкода її стало. Вона була така суха. Там просто ґрунт був такий от е, кавалок камінчика всього-навсього. І я бачила, що вона загине, і мені було дуже шкода. Їх продавали минулого року на День Валентина. А я купила її, напевно, десь аж в травні місяці. І ось за 4 євро мені хазяїн її віддав. Вони були вісім, по-моєму, чи 9 за рослинку вони продавали. Так, далі. Ще отака Дженніфер. Хоя Дженніфер. Листочки в неї ось такі цікавенькі. Бачите? Вона мені прийшла: оцей листочок був тільки, і ось цей листочок був другий. А цей листочок вже наріс у мене. І ось треба її полити. Я вже бачу, тут вона вже сухенька. Ось, зараз ми її виймемо звідси. Ну, не є та що дуже сухенька, вона ще трошечки волога всередині. Бачите, ось, вона не полита, але в неї є там доволі багато корінців. Не бачу я зараз, не видно вам. Ось, і вона гарненько зростає. І тут щось навіть в нас якась не бачу, я точки росту ще. Але ось оцей листочок гарненько нарощується. Бачите, він такий гарненький виріс. Теж воно має таку своєрідну малюнок, такий своєрідний, бачите, іначе якісь такі от попиришки. На листочках, тобто вони не є рівненькі, а вони з такими, наче бугорками. Дуже цікава сама по собі хоя. Бачите, наче і малюночок на ній такий є венозний, і разом з тим вона такі якісь бугорочки має, щоб ці бугорочки потім мені не видалися кладками тріпсів. Треба її обстежити, цю хою, відкласти її, зараз я відкладу і обстежу гарно під мікроскопом. Так, бачите, що значить огляд? Огляди деколи приносять дуже велику користь. Наприклад, при огляді можна зауважити, вже потім, модеруючи відео, можна зауважити якісь або шкідника якогось, або якусь живність, яка побігла по столі, і я вам це показувала. Ось, і коли ти щось робиш, коли ти, зразу, наприклад, пересаджуєш, ти зразу не зауважиш, що там може щось бути таке, що не потрібно, не повинно бути. Ну, А при оглядах, ось так, можна побачити і ще щось. Слідуюча красота в мене. Тут в мене чомусь аж дві бірки. Мабуть, коли я її пересадила, це прийшла мені теж від Інни з Києва. І це в мене Хоя Мередіт, Meredith її фабрична назва GRS 11.05. так, 11.05 і прийшла вона мені теж в січні місяці 24-го року. І що хочу вам сказати, що, чесно кажучи, вона дуже і дуже туга. Вона така, що тугана на зріст. Ось, подивіться, Інна її прикріпила була таким, такою дужкою до землі. В неї був, було два зростки, вони обидва засохли. Але ось там зараз, бачите, подивіться, якщо його можна буде. Ось отут, ось отут, там, здається, пробивається якийсь молодий зріст. Але подивіться, яке тут гарне листя, воно велике, воно лопате. Воно ще більше, ніж той Фін... Фінландсоніай. Фінлансоні, якщо називають її, навіть більше по розміру, і воно таке яскраво-зелене, от воно явно таке яскраво-зелене є. І з такими темно-зеленими прожилочками дуже ефектно. І великолисткова хоя. Так, далі, як я вже сказала, від неї поки що приросту немає. Ще одна, така теж. Мені подобається, це листя, воно, по-перше, винозне, по-друге, воно такий має кучерявий край, такі, наче колючечки в неї по краю ось тут. І він неї не рівний. Бачите, він такий, наче хвилястий, наче вона така кучерява. І це в нас дівчинка Нонг ноч хоя нонг-ноч. Нонг, ось така красота. Тут в неї почав зростати молоденький зростичок. Я отримала її, ось, бачите, дивіться, 27 липня цього року, і вже в неї ось такий молоденька точка росту, ось вже росте такий собі зростечок. Цей зріст не присох, тут є він теж живенький. Але ось тут на кінчику бувше, була, була точка зросту ось тут. І він відсох оцих кілька сантиметрів молодого зросту відсохло. Але на цьому, наразі я не знаю, тут нічого немає. Він навіть не має вузлика. Він такий сплошний, і тільки ось це вузлик тут на кінці. Ну, можливо, тут на кінчику вона ще щось випустить. Ну, але ось отака. Як я зрозуміла, тут широкий крок, тут між листям, напевно, досить великі такі будуть проміжки. Бачите, ось. Тому що вона посаджена, в неї тут коріннячка доволі багатенько. Там в основному знизу Ось. І ось І так вона тут зростає. Вона посаджена аж до самого дна, практично, оце гілячка в неї, і коріннячка. І ось так вона. Ну, я роблю висновок: що якщо є довгий пагін, значить в неї будуть великий великий крок між листочками. Ну, подивимося далі, як буде зростати. Ну, і що ще хотіла показати, ви бачите, вона ось такий має, наче Сплеші малесенькі, ось такі, бачите, ці білі пламочки, плямочки це сплеші на листочках. Тобто вона не є просто зелена, бачите, вона переливається, як, наче темна, якщо так на неї дивитися, а повертаєш до, до світла з іншого боку, і вона змінює колір. Це теж дуже приваблює, бачите, дивіться, як гарно. Здається, наче якісь темні плямки такі, так, наче от світла, а коли повертаєш, вона робиться темніша. Подивіться. Бачите, як цікаво, змінює колір при тому, як на неї падає світло. Ну і оці хвилясті такі кінчики, листочки такі досить-досить цікаві. Ось ще одна така цікава хоєчка. Є ще в мене ось така. Таку теж мені прислала подруга. Це я вам її показувала в посилочці. На ній є ось такі малесенькі сплещі де-не-де тільки. Бачите, є листочок, практично цілий, зелений, тільки де-не-де, такі дрібненькі от крапочки. Є повністю десь я бачила, а ні, немає. То не на цій. І у нас це хоя Хоя карноза, але яка, не знати. 19-го. це посилочка мені приходила, а це та, що мені подруга прислала її з садового центру. Не знаю ще ніякого результату, бо тільки-тільки вона приїхала. Але вона у мене є. Карноза. Яка карноза? Теж не знаю, бо карнози мають дуже багато назв. І потрібно буде вже з часом, потім як вона або заквітне, або вже більше листочків наростить. І ми тоді будемо знати, що це таке є. Але тішить те, що тут є два зрости, бачите, тут є дві точки росту, і, можливо, вона себе проявить потім в якийсь такий гарний спосіб. Я сюди додала в ґрунт, знову таки, я дала практично дві треті поверхового моху, не моху, а поверхового торфу, цей, що я привезла з поля. Я її пересаджувала оце буквально. І додала туди перліт і додала ще ось так: десь десь отак не знаю, дві треті в ґрунті. От коли є отакий горщик. Ну Ось так десь тут. Ось так в мене тут є трошечки дренаж, і от зверху я поклала моху, ну і потім досипала вже оце все верховим торфом, трошечки з перелітом і з тим ґрунтом, в якому вона була. Ще одна хоя, ви її знаєте, це у нас кауда, це хоя компакта. Компакта з таким покрученим листячком. Я її отримала 14 липня. Ось, бачите, є тут бірочка компакта, карноза компакта. Ось така от вона. Ну, це є в багатьох людей, є така кочерява, вона дуже-дуже туго зростає, вона дуже-дуже довго росте, скажімо так, і має теж квіти, буде квітнути. Ну, це все з часом. Це, напевно. Чесно кажучи, скажу вам чесно, зараз, щоб я хотіла так, щоб я вболівала за цією рослинкою, і конкретно за цією карнозою від компакта, всі, ой, яка красота, ой, які кучеряшки, ви собі навіть не можете уявити, як її важко помити. Її важко вимити від порохів, від, від якогось бруду, від того, що її припало пилом. Її дуже важко вимити, просто якщо, наприклад, туди би завівся мучнистий червець, це все це, це рослину потрібно викинути. Або якийсь інший шкідник. Тому що тут добратися у ці кучеряшки, щоб його там вимити, або обробити, або оприскати, або тут тільки треба труїти рослину. Придеться проливати якийсь препарат, такий, щоб працював, щоб був системної дії. Тоді можна було би позбутися того шкідника. Але мочництво червеця ви 100% з нього не позбудетеся, тому що він ховається так, що ви до нього просто не дістанете. Оці кучеряшки. В цьому я побачила незручність цієї хої. Ось, дивіться, як тут міцно прилягає листочок, ось, ось тут. Як він закрутився, і там буквально, якщо ви хочете його навіть відкрити, то листок можна пошкодити, а це робити не бажано. Бачите? Це в цьому її така незручність. Ну, і плюс вона дуже довго росте. І покажу вам красоту, яка мені дуже подобається. Я так довго на ці листочки дивилася, я так довго їх розглядала. Це Хоя Сігілатіс. Бачите, теж вона прийшла мені від моєї подруги, Я її дуже хотіла. Я побачила в неї оці такі довгенькі, в неї пухнастий, пухнастий такий ем, кущик. Правда, він неї теж молоденький. Вона каже, Ліда, багато не можу дати, дам тобі тільки одну гілочку, тому що то не все можна різати, тому що ви можете обрізати зростик, а вона просто не приживеться, вона засохне і все. Так що вона мені віднайшла такий старенький. Циреньку гілочку зріст, який вона мені змогла від нього відрізати частинку. І подивіться, які тут листочки. Вони просто такі ось, вони мають такий трошечки якийсь червонястий відтінок. Тут вони такі ось світленькі, наче, бачите, але теж з розовинкою. З такою. А тут оцей це не, від, це не від лампи. Ви, можливо, думаєте, що це від, відсвічує від лампи. В мене, включені, в мене он лампи включені рожеві на поличках орхідей. Це ні. Вона такий має рожевий відтінок. Зараз я відійду вам до вікна і покажу вам її. Подивіться, які гарнезні оці листочки. Який оцей малюнок і колір на цьому листячку, бачите, оцей старий листочок, він наче більш такий зеленуватий. А вже оці, дивіться, молоді оці листочки, якими вони сплешами, які вони цікаві. Я не знаю, чи це я така якась, що я так захоплююся рослиною, і вона мені дійсно вона чимось таким незвичним відрізняється від інших, що я б на неї дивилася і дивилася, і дивилася. І від неї просто відірвати погляд неможливо. Вона, вона як магнітом притягує до себе, і ти хочеш знову і знову на неї дивитися. Бачите? Ось. Ну, ось. Це з другої полички, і тут в мене 16 хой. Тобто на першій полиці було 13-12, перепрошую. Тут ми маємо 16 хой. І зараз вам ще покажу, що в мене там є на біля вікна, біля самого.